Збірна України на відборі Євро відіграла вже 4 поєдинки. І після 4 матчів наша команда займає другу позицію. Начебто і непогано, друга позиція дозволяє нам пройти далі. Але... є таке маленьке але. Ну, наприклад, Італія відіграла всього-навсього 2 поєдинки. В них 3 набраних бали. В Македонії така сама ситуація. І якраз в сьогоднішньому випуску збірна України зіграє свою гру проти Італії. На першому місці йде збірна Англії. 4 матча, 10 балів. Друге – Україна, 7 балів. Третє – Італія, 3 бали. Македонія, 4. І Мальта поки що 0. Мальти взагалі ситуація така собі. За 4 поєдинки вони забили 1 гол і пропустили аж 14. Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого. Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті FavBet. Я вірю в тебе. В нападі в нас зіграє Довбик, під ним Маліновський, зліва Мудрик, справа Циганков. Пара в опорній зоні Зінченко-Степаненко, зліва зіграє Миколин, справа Конопля. В центрі захисту Забарний та Матвієнко, в воротах вийде Трубін. Хочеш не хочеш, але віддавати сьогодні бали Італії ми просто не маємо права. В цій грі навіть нічия нашу команду влаштує. Тільки тут ми розуміємо, що італійці абсолютно не будуть зливати, вони будуть грати тільки на перемогу. Вони сьогодні вийшли на Сан-Сіро, який повністю забитий вболівальниках. І всі ці вболівальники, як ви бачите по кольорам, топлять за свою національну збірну. Нагадую вам, що граємо ми на легендарному рівні складності. Перший Зінченко в підкаті. Конопля. Назад. І дивіться, який пресинг у наших опонентів. Жоржиньо з м'ячем віддає далі передачу. Спокійно. Поки що нас опоненти притисли біля воріт Трубіна. Зінченко. Ми виходимо через пас. Ще далі. Право. Маліновський. З лівої. Перевіряй. Перший на м'ячі наш футболіст. Знову Маліновський. Дубль 2. Маліна. З лівої. Як тільки є можливість, Маліновський береться до удару. Навіть з кутового. Зінченко там не буде вигравати, але на підборі. На підборі Михайло Мудрик. До побачення. Когось там відкохав на фланзі наш Маліновський. І на подачу. Там нікого. Мені бажано треба було подивитися, який склад випустили проти нас італійці. Ворота вже залітають Чіро Імобіля. Має велике бажання в сьогоднішньому матчі цей хлопець забити. Віддає далі передачу підключення від Коноплі, давай. Угу. Чудово, Забарний ще дограти. На контратаках вони збираються досить таки непогано. Інсіні віддає назад, але тут Конопля, Забарний. Степаненко сам розбирається, віддає ще вище. Конопля. Ні, не вдалося пройти Спіназолу. Дивіться, як підтюбцем повертається Конопля. Можна і не встигнути! Проходить. Чудово. Проти К'єзи. Рокіченька, вже звірюка! Погнав. Перший Довбик! А це Довбик! Я вам скажу, досить таки неочікувано для мене, що саме збірна України відкриє рахунок. Але вийти вперед це одне, а ось втримати цей рахунок зовсім інше. Ну, по факту, Італія за перший тайм мала всього-навсього один небезпечний момент. К'єза проходить. А як він там підібрав? Мені здається, чи вони нас наздогнали по кутовим. В другому таймі, я думаю, вони додадуть значно. На другий тайм ми випускаємо Ваната та Ігнатенка. Віддав далі на Чіро Імобіля, Імобіля пробиває! Ох, як же вони летять під кат. Просто вбиваю. Ну і ми також повинні їх збивати, бо зараз... Боже, як же він стелиться? Пенальті. Ну заба... Угу. Трубін проти Жоржиньо. Підтисли нас зовсім не на жарт. Іти далі. По бровці. Воно. І ще в центр. Ванат. Центр. Сюди. Все, Спіназолу міняй. Так Конопля його там просто з'їв. Для мене це повна несподіванка, саме така гра нашої команди. Наскільки збірної Італії сьогодні багато браку. Особливо там попереду. Зараз 100% треба робити заміни. К'єза. Треба підсилювати захист. Бо... Кривцова замість Матвієнка. І Ярмоленка замість...
Можна навіть ще Судако випустити. Я думаю, при найгірших розкладах... Ну ми максимум пропустимо це один гол. Пелігріні, віддає центр поля. Якщо зараз ми відстоїмо. Відстояли? Ні, ще не відстояли. Не відстояли. Не зуміли відбитися. Боюсь, що зараз збірна Італії збереться. Молодець. Пробий. Пробиває! Треба буде потім подивитися статистику. Мені здається, що гра максимально рівна. Ну це на момент 74-ї хвилини. Грати ще хвилин 20, і я думаю, збірна Італії зробить все, щоб якомога більш зробити небезпеки біля наших воріт. Ігнатенко в центрі поля досить таки непогано, збивають. І туди. І ще. Миколенко, дальня, на Ярмолу. Ярмольчик. Я перебив. Я впевнений, що зараз Італія просто всіми силами піде на останній штурм. Пелігріні. Ні. Ну тут настільки скрипти підрубаються під кінець матчу, що ти нічого не можеш зробити. Скоріше за все, що остання атака в цьому матчі. Ні. Погодьтесь, обіграти Італію на виїзді, це було б надто круто. Після гри зі збірною Італії ситуація в групі ніяк не змінилась. Збірна України – це команда, яка найбільше зіграла матчі в даному відборі. І наступну гру наша команда проведе проти Північної Македонії. Ми просто зобов'язані забрати три бали і очолити нашу групу. В цьому матчі ми зіграємо в два нападника – Довбик, Ярмолин. Під ними буде Судаков. Зліва Мудрик, справа Циганков. В опорній зоні Степаненко. Зліва Миколенко, справа Тимчик. І пара захисників Матвієнко Забарний. В воротах вийде Трубін. Ну от македонців ми можемо жахнути. Граємо ми в себе вдома. А в себе вдома наші футболісти мають зовсім інший настрій. Тому разом до перемоги. Віддаємо передачу на Довбика. Довбик чудово знаходить Михайла Мудрика. Михайло Мудрик виходить. Майже. Ой! Сітку щепанув. Михайло Мудрик буде брати сьогодні на себе гру. Хто як не він? Йылмаз. Читається. Відключення пішло. Циганков майже втік. Ну на одній швидкості далеко не заїдеш. Треба ще якось пограти хоча б в пас, тому що... Матвієнко! Вперед. Погнав. Довбик. На Мудрика. Спокійно. Спокійно! 11-та хвилина зустрічі. Ну йому дуже багато в цьому моменті дали часу на подумати. Оце я розумію, прекрасна гра. Стаков. Тихенько. Тихенько. Взагалі в два нападника досить таки приємно грати. Барді віддає на Йылмаза. Йылмаз, давайте хоча б штучний офсайд. Все бачить, перехоплює м'яч. Куди ж ми ліземо? Дуже часто ми втрачаємо м'яч, коли йдемо через центр поля. Ярмола. Нічого собі вигризає м'яч, яком підкаті. Барді. Провал. Містровський. Ну що іще сказати? Один із кращих в складі нашої команди. Тим часом чудова контратака. Прекрасний пас на Ярмоленка. Ярмоленка пропускає під свою ліву. Фірмовий удар від Ярмоли. Але, на жаль, голкіпер. Розігрують. Блін, я навіть не очікував. Що там вже казати про Циганкова. Хайло Мудрик. Ой-ой-ой-ой-ой, під ліву. Альоськи проходить через фланг. Такого Альоську. Тимчик просто з'їдає без хліба. Ну швидкості сьогодні в нашої команди вистачає, дивіться. Та ну, що тут можна балакати? На дальню. Так, друзі! Все йде за нашим сценарієм. Це найголовніше. Ярмоленко чіпляється за м'яч. Перевіряє. Скидуй. Головою. Мудрик промазав. Так, в Італії також були провали в захисті. Але потім вони одразу відповідали в нападі. Ой, туди на дальню стійку можна вигризти! Довбик! Довбик. Розстрілював буквально з 2 метрів, але прям голкіпера. Після першого тайму рахунок зустрічі 1-0. Бажано б забити ще один. Щоб, не дай Боже, під кінець поєдинку ми не пропустили гол, або навіть зараз. І не повторилась же класика, до якої ми звикли! Барді далі на Альоськи. Як же там викручується, Циганков віддає передачу, Судаков, забити. Це остаточне прощавання. Ну тепер випустимо Ваната, вийде Маліновський, Ігнатен, Конопля. І так кракенів понавпускали. Чурилов віддає назад передачу. Мудрик. Це не гравець, це просто машина. Ай-яй, машина, віддай нормальний пас.
Задум був прекрасний. Миколенко пропускає за спину, але тут підстраховка пішла від Матвія. Не проходить, ну. Мудрик, Мішечка, трішечки треба уважніше. Пропускаємо далі. Чурилов, небезпечно. Подача. Ближню тримай. Вище. Під кінець цього поєдинку трішки підтисли нас македонці. Розуміють вони, що це єдиний, останній шанс в цьому матчі хоч щось виправити. Довбик. Навіс. Гол. О, ні. Прекрасна гра збірної України і заслужена перемога з рахунком 2-0. Також, друзі, Англія і Італія зіграли свій другий поєдинок між собою в цьому відборі. Перший матч завершився на користь Англії з рахунком 3-0. Ну а сьогодні італійці розпочали куди цікавіше. Але після пари атак знову Англія перехопила всю ініціативу. Що гості, що господарі могли забувати в цьому матчі. Але голів ми з вами так і не побачили – 0-0. Другий просимульований матч на сьогодні – Англія-Мальта. Якщо в минулому матчі англійці не змогли забити, то в цьому поєдинку відігралися на славу. Правда, неочікувана для всіх, Мальта відіграла ще до 10-ї хвилини. І за 20 хвилин до кінця матчу почалося. Від Стерлінга 3-1 і крапка в матчі від Гріліша. Отже, друзі, всього дві команди з нашої групи відіграли по 6 матчів. На першому місці йде збірна Англії, в них 14 балів, на другому Україна, в них 11. Третє місце – Італія, четверте – Македонія і п'яте – Мальта. Але, як ви бачите, вся боротьба ще попереду. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Плей Джексон. На все добре.